У залі міського будинку культури волонтери з Південної Кореї демонструють рівненським школяркам відеоурок корейської мови та вчать правильній вимові. А потім перевіряють, як дівчатам вдаються складні корейські слова. На захід прийшли переважно дівчата. Усі вони не просто захоплюються культурою Південної Кореї, а є фанатками корейської поп-музики, скорочено кей-поп. Мені подобається такий вид жанру, як кей-поп. Я цікавлюсь цією культурою, музикою, також мені подобаються люди. Мені подобається їхнє відображення життя, як вони це відображають в житті, в музиці. Кей-поп – це не лише музичний стиль, це вже субкультура. Її представники не тільки співають і танцюють під пісні корейських кумирів, а й наслідують їх в одязі. Мені дуже подобається група Blackpink, і ми з друзями інколи просто збираємось, включаємо мінусовку на телефоні і співаємо пароль. Співак у стилі кей-поп Сон Юн живе і навчається в Україні. Ми поцікавилися у нього, чим молодь так захоплює цей стиль. Кей-поп, вони красиві. Кей-поп – вони гарні, і пісні у них гарні, веселі, і тому їх так усі люблять. Я так думаю. Ми знаємо, що в нашій країні багато молодих людей, вони полюбляють саме корейську музику, корейську культуру. І дійсно, це країна, яка в світі дуже, дуже розвинена, тому і це цікаво всім. Руслан Савуляк, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.